Увага! Я прошу зайняти всіх місця. Олександр Володимирович Костюк, заступник декана з наукової роботи геологічного факультету. Весь наш світ, вся наша природа, чи то жива, чи то не жива, вона побудована на закономірностях. В основі ці закономірності якраз контролюються законами, які вже існують впродовж багатьох тисячоліть. Це, наприклад, закон світового тяжіння, закон гравітації. І, відповідно, той, хто вчиться на геологічному факультеті, той, хто ставить собі за ціль навчатися на геологічному факультеті, має можливість пізнавати ці закономірності, а також розуміти, в чому є суть цих незмінних законів, а головне, хто саме стоїть за цими законами. Тому ми запрошуємо всіх поступати на геологічний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. Юр Шидловський. Заступник декана з наукової роботи біологічного факультету Львівського університету Івана Франка. Все, що нас оточує, це належить до живої і неживої природи. Звісно, що жива природа нам ближча, бо ми самі живі, і наш організм – це ціла жива система. От, власне, щоб знати, як вона працює, як система розвивається, як можна було б впливати на неї, координувати свої дії якісь, звісно, і своє здоров'я, то це дає можливість знати біологічний факультет. Ті спеціальності, які вивчаються в нас на 9 кафедрах, є надзвичайно цінними, цікавими. Через те, що вони стосуються і здоров'я людини, і стосуються самої природи, яка нас оточує. Це стосується і збереження того унікального, що оточує нас, і в тому числі природоохоронного або так званого заповідного фонду, як нашої держави, так і міжнародного значення територій охоронних. Надзвичайно цікаві знання, цікава база на біологічному факультеті. Якщо ви поступите до нас, то будете отримувати надзвичайно цікаві знання, цікаву інформацію про як тварин, рослин, так і про те, що відбувається всередині їхніх організмів або в біологічних, екологічних системах. Наші випускники працюють практично зараз по всьому світу і дають можливість отримати подібні знання іншим, або навпаки, виконувати надзвичайно важливі наукові дослідження, що стосуються здоров'я та охорони природи. Доброго дня! Географічний факультет, заступник декана Рожко Ігор Михайлович запрошує всіх поступати на географічний факультет. У нас є все, що потрібно для навчання, романтика, хороші викладачі, ну і, звичайно, віра в майбутнє. Я заступник декана фізичного факультету по науковій охоронній роботі Курлишин Андрій Володимирович, доцент, кандидат фізматнаук. Молоді люди, які поступають на фізичний факультет, отримують надзвичайно цікавий фах. Ну, хоча б тому, що на нашому факультеті можна займатися
різноманітними природніми законами, вивчати їх, досліджувати від великого космосу до так званих теперішніх нанотехнологій. На нашому факультеті це все можна опанувати як в експериментальних кафедрах, так і теоретичній кафедрі. Сьогодні дуже популярний серед молодих людей комп'ютер. Але комп'ютер сам по собі, не знаю, чи надзвичайно аж так цікавий. Набагато цікавіше вміти застосувати комп'ютерні всякі програми для чогось. На нашому факультеті можна цього навчитися, тому що комп'ютер тепер застосовується в усіх галузях фізики. Опанувавши фізичні закони, надзвичайно складні, але разом з тим надзвичайно цікаві, які підлягають абсолютній логіці, потім молода людина може легко опанувати і економічні, і юридичні закони. Тому ми запрошуємо вас вчитися на наш факультет, і повірте мені, що ви насправді отримуєте надзвичайно красивий, гарний і дуже корисний фах. Доброго дня! Мене звати Григорій Дмитрів, я заступник декана хімічного факультету університету Івана Франка. Я запрошую вас до нас на навчання, оскільки ви встигли сьогодні побачити, настільки цікава наука хімія. Мало того, вона не тільки цікава, а надзвичайно корисна. І ви не те, що будете мати успіх в Україні, а й в цілому світі. Ви будете мати задоволення від роботи, ви будете мати задоволення від своєї наукової діяльності і будете мати перспективи для того, щоб влаштувати своє майбутнє. Цікаво, корисно і романтично. Хімія – це є наука, яка завжди буде з вами, буде допомагати вам на щодень, і ви ніколи за це не пошкодуєте. Богдан Новосядлий, директор астрономічної обсерваторії Львівського національного університету імені Івана Франка. Астрономічна обсерваторія Львівського національного університету є науковою установою, однією із найстаріших астрономічних установ в Україні, заснована в 1771 році. Була однією, ну, принаймні, в першій десятці астрономічних обсерваторій Європи. Традиційно склалося так, що тематика нашої обсерваторії пов'язана з дослідженням Сонця, з дослідженням навколишнього простору, з дослідженням і пошуком змінних зір, а також із Всесвітом як ціле. То в нас проводяться дослідження, які базуються на сучасних спостереженнях, отриманих на найбільших телескопах світу, включаючи космічні телескопи. Також ми маємо свій інструментарій відповідно до тематики і телескопи для спостережень за Сонцем. Ми спостерігаємо за сонячною активністю. Маємо телескопи для спостережень за змінними зорями, не тільки змінними зорями, а далекими об'єктами нашої та інших, та позагалактичних об'єктів, а також інструменти для вивчення тіл, які обертаються довкола Землі, зокрема штучних небесних тіл, що є важливим для різних задач, і вивчення параметрів обертання Землі, і питань з безпекою, космічною безпекою Землі. І ми також приймаємо участь в просвітницькій діяльності, проводимо екскурсії для учнів шкіл, для громадян міста Львова і не тільки, і запрошуємо до нас в астрономічну обсерваторію. Вона знаходиться на вулиці Кирила і Мефодія 8, а також заміська станція в Брюховичах, де знаходяться наші основні інструменти.
залишається всіх побажати щасливої дороги і запросити на заняття в секції Малої академії наук.